ціна агресії зростає завдяки для агресора. Зростає завдяки зміцненню Збройних сил України і продовження політики санкцій проти Москви. Це, звичайно, значно зменшує ризик повномасштабної агресії Російської Федерації по всіх азиматах, але ж, хочу наголосити, аж ніяк не зводить цю загрозу до нуля. І тому наша армія має забезпечити безпеку по всій лінії державного кордону. Посилення її бойової спроможності залишиться моїм головним пріоритетом як Верховного Головнокомандувача Збройних сил України. Наші Збройні сили слід укріпити настільки, щоб вони були не лише обороноздатними, але й спроможними звільнити окуповані території. Це наше безумовне право. І воно має бути забезпечено достатнім військовим потенціалом. Але, звичайно, пріоритетним, більш того, я би сказав, в даний час безальтернативним, ми вважаємо саме мирний політико-дипломатичний спосіб відновлення територіальної цілісності. Ми будемо дотримуватися мінських домовленостей і наполегливо добиватися розміщення миротворчої місії Організації Об'єднаних Націй на прийнятних для України умовах.